Хмельничанин Анатолій Пахута загинув на 47-му році життя від важких поранень, отриманих під час військової служби в Білогорівці Луганської області 19 травня 2024 року, розповідає його однокласник Геннадій. В листопаді день народження, 9 числа. От ми ще віталися, він фотку нам скидав. Всі його вітали, всі тішилися, раді були його бачити. За його словами, Анатолій Пахута пішов до українського війська захищати батьківщину з початком повномасштабного нападу Росії на Україну. Проходив срочну службу і от зараз призвався добровольцем, уклав контракт і по контракту він служив. Сам шофер, розбирається в техніці, і водієм працював, і там на війні він був водієм. Однокласник загиблого Володимир каже, Анатолій Пахута був військовослужбовцем прикордонного загону імені Героя України Євгена Пікуса та помер від несумісних з життям ран. Звістка про його смерть, каже, вразила всіх, а родина не може оговтатися. Разом вчились в одному класі. Щира людина, відкрита. Зразу, як знав таку інформацію в нашій групі однокласників, просто не повірив. Але завдяки йому, такому герою, ми маємо можливість жити. Геннадій каже, про Анатолія Пахуту в усіх залишаються світлі спогади. Був дуже хороший чоловік, дуже людяним, дуже дружнім, компанійським. Наші навіть діти в одному класі вчилися, ми сиділи за одною партою. Дякуючи йому, дякуючи іншим воїнам, ми тут можемо мирно жити. В останню земну дорогу героя проводжали навколішки та поховали на Алеї Слави на Хмельницькому кладовищі. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Суспільне новини. Хмельницький.